За сприяння в ухиленні від мобілізації двоє мешканців Тернополя вимагали грошову винагороду. Їх спіймали правоохоронці. Більше у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. 1700 американських доларів хабаря взяли двоє тернополян за обіцянку посприяти в ухиленні від мобілізації. Співробітником МВС України в Тернопільській області під час передачі неправомірної вигоди в сумі 1700 доларів США було затримано двох жителів Тернопільської області 90-го та 86-го року народження, які виступали посередниками у вирішенні питання щодо ухилення від мобілізації місцевого жителя Тернопільської області, який підлягає мобілізації. Під час затримання у підозрілої було вилучено 200 зелених, а в її спільника – 1500. Дані особи підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 27, частини 3 статті 369 Кримінального кодексу України, санкція статті якої передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років із конфіскацією майна. Тривають слідчі дії.